Над виготовленням буржуйок працює команда майстрів. Кожен з них виконує своє завдання. Хтось зварює, хтось ріже метал, виготовляє деталі. За день працівники конструюють до 5 пічок. Їх роблять із використаних газових балонів. Це основа кожної буржуйки. До неї ще й прикріплюють додаткові елементи, які майстри виготовляють власноруч. Зрізається кран, балон повністю заповняється водою, щоб газоліт цей повністю вийшов, щоб не було вибуху, щоб не було полум'я. Потім вирізаються отакі отвори під дверцята. Потім для піддувала і вирізається для димоходу, для труби. Що ми робимо потім? Потім робляться ніжки. Це не складно. Якщо, ну скажімо, першу робиш, після першої воно вже йде як накатом. Усі буржуйки однакових розмірів та форми. Їх роблять багатофункціональними, аби військові могли не лише зігрітися, а й висушити одяг та приготувати їжу. Основу буржуйки, каже слюсар Михайло Василик, фіксують у горизонтальному положенні. Завдяки цьому пічка розпалюється легше та обігріває довше. Вона швидко розігрівається, тому що тут метал тонкий, не та товщина, і вона швидко нагрівається. І то, що не треба багато дров спалювати, багато дров, що поки її нагрієш, поки цього. Швидко вона нагрілася і вже процес не такий розтяжний, не так довго її нагрівати. Ну, користуватись, от, відкривається дверцята, закидати дров сюди. Тут відкривати, щоб більше доступ повітря було, щоб краще розгоралося. І все розгорілось, закрили, і процес пішов. Можна розігріти їжу. Десь щось з боків розложити, підсушити якісь там носки, берці. Так, для щоб було швидко і економно. Перші буржуйки працівники Івано-Франківськгазу змайстрували для своїх колег, які пішли служити ще у 2014 році. Згодом за їхніми порадами пічки модернізували, розповідає інженер відділу капітального будівництва Василь Кучера. З його слів, із початком повномасштабної війни попит на польові пічки значно зріс, тому їхнє виробництво знову відновили. А особливо зараз, коли захисники почали готуватися до осені та зими. Потреби є завжди, військові частини звертаються до нас, дають запити, десь по мірі можливості ми виконуємо ці їхні прохання. Станом на сьогоднішній день ми виготовили десь біля 100 буржуйок. На даний момент є виготовлені, підготовлені по запиту воєнних частин, які ми готуємо до того, щоб передати їм. Ну і в планах ми якби не зупиняємося, ми продовжуємо роботу виготовлення буржуйок. Зараз, кажуть працівники, для виробництва не вистачає газових балонів, тому небайдужих просять допомоги. Основи для пічок можна приносити до Івано-Франківськгазу. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.